на минулій неділі у нас перинатальний центр був в карантинних заходах. Обстежені всі пацієнтки і персонал. Додатково випадків інфікування не виявлено, тому з сьогоднішнього дня карантин знімається у перинатальному центрі. В обласній лікарні ще на карантині у нас три відділення, які ми попередньо повідомляли. Це хірургія, кардіохірургія, інтенсивна терапія. Теж йде обстеження всіх працівників, пацієнтів там немає при 100% від'ємному аналізах. Будуть відкриті на цій неділі дані відділення.